17-та у столиці України. Якими подіями вже відзначився понеділок, розкажемо в СТН. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Кожному українцю гідну зарплату. Кабмін береться реформувати систему оцінки праці та пенсійну систему. Масштабна зачистка. Десятки незаконних мафій демонтували цієї ночі біля станції метро «Лісова». Небезпечний відпочинок. У Києві закрили кілька пляжів через кишкову паличку, у яких водоймах не варто купатися. 11 поранених українських бійців. Такі наслідки бойових дій російського окупанта на сході України. Понад 60 обстрілів здійснили терористи за минулу добу. Близько півсотні мін випустили по захисниках АТО на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Складна ситуація на Маріупольському напрямку. Майже півсотні снарядів ворожої артилерії 122-го калібру накрили позиції ЗСУ у Павлополі. Доводиться також українським бійцям відбивати і напади ворожих диверсійних груп. І доба на Маріупольському напрямку почалася з бойового зіткнення українських військ з противником під Старогнатівкою. О пів на першу ночі група бойовиків висунулася до нашого опорного пункту, почала стрілянину. Сили АТО одразу відкрили вогонь у відповідь. Після 15-хвилинного бою окупанти змушені були відступити. І ще, за інформацією штабу АТО, по всій лінії фронту суттєво збільшилась кількість польотів безпілотних літальних апаратів ворога. І окупанти нищать також мирні оселі, розташовані поблизу лінії розмежування. Житловий сектор цими вихідними обстріляли з мінометів великого калібру. Зафіксували навіть приліт специфічних реактивних снарядів від переносних установок «Град-П». Їх дедалі частіше застосовують нападники. Крім того, по житлових будинках гатять боєприпасами зручних протитанкових гранатометів. Кількість обстрілів мирного населення останнім часом суттєво зросла, зазначають у штабі АТО. Гідних зарплат і пенсій потребують українці. Так вважають в уряді Гройсмана. За словами прем'єра, Кабмін уже працює над реформою системи оцінки праці, а також пенсійної системи. Володимир Гройсман наголосив, завдання влади – реформувати систему оплати праці таким чином, щоб кожен громадянин отримував достойну заробітну плату, щоб вона була білою і щоб людина, яка сьогодні працює, була спокійною і щодо свого майбутнього пенсійного забезпечення. У нас є думки з цього приводу. Ми над цим питанням працюємо, ми зараз зважуємо всі можливості економіки, що ми можемо запропонувати українським громадянам і обов'язково це запропонуємо. Це будуть не популістичні, а дуже конкретні кроки, які в найближчі, найкоротші терміни ми презентуємо для українських громадян. В столиці тривають капітальні ремонти доріг. За минулі вихідні утрамбували верхній шар асфальтобетонного покриття проспекту Перемоги на ділянці від вулиці Дружківської до з'їзду на вулицю Миколи Василенка. Такі ж роботи провели на ділянці від вулиці Ванди Василевської до проспекту Перемоги. І від сьогодні перекрили 3 смуги руху на вулиці Вадима Гетьмана. Роботи проводяться від індустріального мосту і до Караваєвих дач. У Київавтодорі просять водіїв обирати за можливості інші маршрути руху. Утім, кермувальники здебільшого з розумінням ставляться до тимчасових незручностей. Тут робимо заміну, зараз коробів, ну, лівньовку строїмо, заміну нових коробів ставимо, і заміна плит старих на нові міняємо. Асфальт плануємо десь на середу вже виравнюючи слой, а де-то з четверга-п'ятниці вже будемо чистовий. Тож дороги ремонтують дуже добре, да, сложності, сложності ми перетерпимо, я думаю, саме головне – дороги. Думаю, що на перспективу будуть краще дороги, так що будемо терпіти, що робити. Будемо сподіватися, що дороги роблять більш якісно і готові потерпіти, в принципі. А упродовж серпня «Київавтодор» обіцяє облаштувати пішохідні переходи підвищеної безпеки у кожному районі столиці. Нещодавно такий з'явився на вулиці Сосницькій. А з травня такими переходами користуються пішоходи на вулицях Суворова та Новогоспітальній. Переходи підвищеної безпеки змушують водіїв транспортних засобів зменшувати швидкість за аналогією пристроїв примусового зниження швидкості. Десятки мафів демонтували цієї ночі біля станції метро «Лісова». «Київблагоустрій» і надалі зачищає територію від незаконних кіосків. Минулого місяця зі столичних вулиць прибрали 175 малих архітектурних форм, власники яких не мали дозвільних документів. Найбільше їх виявилося біля станції метро «Святошино», на Московській площі, на проспекті Перемоги та на вулиці Садовій у Жулянах. Загалом же у столиці за 2 роки демонтували понад 7 тисяч незаконних комерційних тимчасових споруд. Але роботи ще багато.
Весной давно пора было. Еще, ну, я считаю, что на очереди следующий базар «Юность» должен быть. Более и погонять надо вот этих, ну, лавочки, вот эти ганделки, которые он ставит тут на каждом этом. И на «Юности» так же самое много. Такие магазины потребны, чтобы пішов и купил, а не цигарки. Они совсем мешают. Дуже неприятно возле их. Ни руки помить, ни как-то. Кілька столичних пляжів закрили через кишкову паличку. За результатами санітарно-мікробіологічних досліджень на озері Райдужне та Тельвін перевищені показники бактерій групи кишкової палички. Про це виданню «Вечірній Київ» повідомила виконувач обов'язків директора Київського лабораторного центру Мар'яна Потебенько. Про заборону купатися на небезпечних пляжах інформують жовті і червоні прапори, запевняє директор КП «Плесо» Денис Пікалов. І від сьогодні Київське водосховище та прилеглі річки столичного регіону цілодобово патрулюватимуть водні поліцейські. Група реагування патрульної поліції на воді вже розпочала свою роботу. Перший човен запустили у Вишгородському навчальному центрі підготовки поліцейських. Да, річна поліція – це дуже дороге средство, але це дуже важливо, тому що у нас, особливо Київська область, особливо Київ, наша столиця, нуждається в цьому направленні. Музичне метро. У столичній підземці незабаром запрацюють два мистецьких проекти. Класичні мелодії і навіть жива музика лунатимуть у різних частинах станцій та переходів. Богдан Бур'яненко розкаже більше. Микола Лисенко, Фелікс Блуменфельд, Фредерік Шопен. Твори українських та зарубіжних композиторів лунатимуть у підземці. Насолодитись класикою можна буде, підіймаючись або спускаючись ескалатором. Звучатиме виключно інструментальна музика. Музика на ескалаторах вже звучала, і ми, власне кажучи, просто повернемо це. В принципі, ці композиції зазвичай тільки класичні, тому що є багато оголошень на ескалаторі, є правила поводження пасажирів, і виглядає не зовсім коректно, якщо музика переривається на якомусь слові, якщо це звучить пісня. Ба більше, з музичного проєкт може перетворитись в освітній, адже крім класичних творів, розмістять ще й інформацію про композиторів. Постери, оголошення, які будуть в вагонах або на станціях, щоб люди могли почитати. Наприклад, ви спускалися по ескалатору, ви сьогодні слухали Баха. А чи знаєте ви, там, наприклад, 5 фактів з життя Баха? Скільки людей, стільки й думок. Пасажири вітають таку ініціативу від метрополітену і дають поради, яка музика краще звучала у підземці. Якась легенька, така спокійна. Не знаю, може рок. Хай гра, тільки хороша. Не это, что голову дупой трясуть, а хорошая музыка, украинская, народная. Композиции с динамиков подъемников зазвучат уже за несколько тижнів. Главное – вирішити питання с авторскими правами на твори. Більше часу потрібно на впровадження іншого музичного проекту, розміщення підземці мюзик-пойнтів, місць, де гратимуть молоді артисти. Музиканти зможуть реалізувати своє право на те, щоб подарувати людям творчість, показати себе, продемонструвати свій талант. Спеціальні місця, які не будуть заважати пасажирів потоку, які будуть з дотриманням всіх пожежних норм і там просто дійсно комфортно для переходу пасажирів, так само санітарних. Фактично, це легалізація досі забороненої живої музики в метро. Щоправда, в певних місцях із обмеженням рівня гучності. Аби проект запрацював, потрібно, щоб Київрада внесла зміни до правил користування метрополітеном, а також вирішила питання передачі в оренду місць для музикантів. Усі локації та час їх використання продаватимуть на відкритому аукціоні. Ці місця будуть в онлайн-доступі помітно, можна зареєструватися, якщо воно вільне, прийняти участь в конкретний час аукціону, і всі будуть бачити тебе, скільки ти сплатив коштів. Ціна місця буде символічною, кажуть ініціатори. Усі кошти спрямують на розвиток проєкту. До речі, потрапити на так званий мюзик-пойнт зможе будь-який артист, який оплатив оренду локації, адже попередній відбір чи прослуховування музикантів не передбачено. Богдан Бурненко, Андрій Геля, телеканал «Київ». І столиця активно готується до відзначення 25-ї річниці Незалежності України. Київ-Зеленбуд у Голосіївському районі висадив новий патріотичний квітник панно. Що саме патріотичного у клумбі, дізнаємось від Ольги Киселевич. Вона зараз бачить цю красу. Олю, як виглядає клумба? Привіт, Лілю. Клумба дійсно яскрава, патріотична. Ми можемо побачити на клумбі викладений герб та поданий прапор України. Для того, щоб виклати герб, використали квіти, коломус, лимони, також
Вибрали бегонію, цицероній, які використали для декорування прапору. А для того, щоб клумба була ще яскравіша, використали крихту, яка підкреслює різнобарв'я кольорів. Дякую. Студія. Дякую, Олю, за такі красиві подробиці. Ольга Киселевич про патріотичну клумбу на Голосіївському проспекті. Так у Києві готуються до відзначення 25-ї річниці незалежності країни. Ось такі справи. Стежимо за подіями у столиці. Кому цікаво дізнатися, що відбуватиметься у Києві далі, вмикайте СТН о 19-й. А кому цікаво поспілкуватися наживо з гостями програми «У центрі уваги», така нагода з'явиться вже за кілька хвилин. Тетяна Кругова готова запросити глядачів. Вітаю, Таню, будь ласка. Вітаю тебе, Лілія. Отож, просто зараз будемо говорити про ситуацію із кишковими інфекціями у столиці та в Україні загалом. Як відомо, влітку медики традиційно реєструють спалахи таких інфекцій по всій Україні. Отож, прошу, причини та наслідки, а також поради медиків дізнаємося просто зараз. Прошу долучатися до нашої розмови за номером 223-09-71. Це буде дуже корисно. Прошу, ми починаємо одразу після новин спорту. Лілія. Справді, надзвичайно актуальна тема. Дивіться програму «У центрі уваги» одразу після спорту, який для вас сьогодні готує Роман Сагай. Прощаюсь на 2 години. Вітаю, настав час новин спорту. Медальний залік країн-учасниць Олімпіади на сьогодні і надалі очолює Австралія. Її олімпійці здобули 3 золота і бронзу. На 2-му місці несподівано тримається Угорщина. Наші західні сусіди стали чемпіонами у плаванні і фехтуванні. Сполучені Штати, як і Китай, мають по 6 медалей. Але завдяки тому, що в американців 4 срібла, вони 3-ті. Україна поки що залишається без нагород. Є сподівання, що перші медалі на Олімпіаді в Ріо українські спортсмени здобують вже сьогодні. Адже сьогодні омріяні нагороди розіграють у 5 видах спорту. А це важка атлетика, стрибки у воду, кульова стрільба, спортивна гімнастика та фехтування. Враховуючи відсутність медальних звитяг, сьогодні особливі надії українські болівальники будуть покладати на фінал у синхронних стрибках у воду з 10-метрової вишки, де виступлять українці Максим Долгов та Олександр Горшковозов. У стрільбі з рушниці на 10 метрів розпочнуть боротьбу за медалі українці Сергій Куліш та Олег Царьков. Також буде тримати кулаки за жіночу збірну з фехтування. Ну і, звичайно, українці з надією слідкуватимуть за фіналом командного змагання зі спортивної гімнастики. В олімпійській збірній України з 206 спортсменів 49 киян. Найбільше з них, 16, представляють школу вищої спортивної майстерності столиці. Це 35% від загальної кількості киян. У закладі працюють 10 відділень з олімпійських видів спорту. Серед них легка атлетика, веслування, велоспорт, боротьба, бокс, вітрильництво, фехтування. У школі є 30 тренерів, займається 150 спортсменів. На минулих Олімпійських іграх цей столичний заклад мав на 3 ліцензії менше – 13. Найбільше представництво на іграх – 24 ліцензії – має Харківська ШВСМ. Але там 22 відділення і 600 спортсменів. Київська КМ ШВСМ – 2-га. Тренерський состав вже наработаний, хороший селекціонний, 4 роки упорної роботи, 4 тяжкі роки, ви ж самі знаєте. Ребята прошли повний цикл підготовки, фінансуванням адміністрації, спасибо, повністю нас обезпечили. Матеріальна база, ви ж самі знаєте, манеж у нас в хорошому стані. Було де готуватися, було за що готуватися. Український форвард Роман Зозуля офіційно представлений як гравець севільської команди «Бетіс». Про це повідомляє твіттер іспанського клубу. Нагадаємо, Роман вже встиг дебютувати за іспанський клуб у товариському матчі проти «Спортинга». Пізніше наставник «Бетіса» навіть похвалив українця. На часі це всі новини. Більше не прогавте вже о 19:00.